Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ізраїльський журналіст емоційно висловився з приводу того, чи втомився Захід допомагати Україні в військовому протистоянні проти Росії. Сергій Ослендер вважає, що ні про яку втому не йдеться, і як аргумент навів той факт, що постачання зброї та військової техніки від союзників України тільки зростає. Також він наголосив, що прискорити перемогу ЗСУ західні партнери захочуть після успішного контрнаступу України щодо позиції заходу у питанні військової допомоги Україні відомий журналіст заявив, яке там він втомився. Він там збільшує виробництво боєприпасів. Техніка там кораблями йде. У Німеччині в порту місця немає, ніде вже ці абрамси та бредлі ставити. Від чого він там втомився? Це ж просто смішно. Тим часом автор телеграм-каналу Війна з ордою висловив припущення. Зараз від успіху цього контрнаступу дуже залежатиме продовження допомоги заходу. І якщо цей наступ досягне своїх цілей, якщо Росія входять цього наступу, зазнає важкої поразки, все так тоді захід зрозуміє, що давайте цю історію закінчуватимемо. Ще дамо Україні танків, гармат літаків і вже цю історію завершимо на кордонах 1991 року. Раніше Ослендер повідомляв, яка країна Європи була б наступною метою РФ у разі поразки України. Сергій Ослендер вважає, що якби Україна не вистояла в протистоянні з Росією, то Путін не зупинився б і спробував би захопити Польщу. Саме такої точки зору дотримується керівництво цієї держави, збільшуючи армію та нарощуючи військовий потенціал. Автор телеграм-каналу Війна з Ордою озвучив свою точку зору щодо процесу активного озброєння Польщі. Поляки зараз. Активно озброюються, у них буде армія чи не друга в Європі за величиною. Це кількість озброї та різними параметрами. Це ж не Англія, яка знаходиться на своїх островах за Ламаншем і який нічого не загрожує приблизно 100 років. Сергій Ослендер пояснив, чому саме Польща могла опинитися під загрозою, якби не вистояла перетиском РФ Україна. Відразу за Україною Польща знаходиться і, у разі поразки України, чого я впевнений, не станеться, але гіпотетично, якщо міркувати, то зрозуміло, що вони наступні. Орда підійде до кордону, тому вони зараз активно озброюються. Відомий журналіст повідомив, я. Чесно кажучи, не бачив реакції НАТО на цю справу. Але в принципі, якщо Польща, умовно кажучи, відправить свій якийсь військовий корпус в Україну воювати проти Росії, то це не суперечить статуту НАТО. Альянс не зобов'язаний буде вписуватись у цьому випадку за Польщу, тому що це не підпадає під дію ні четвертого, ні п'ятого параграфа, тому що ніхто на Польщу у цьому випадку не напав. До зустрічі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.